Голосовий асистент. Alexa. Компанії. Amazon. Відтепер може будити користувачів звуками з їхнього улюбленого фільму замість звичайних дратівливих звуків. Деякі мелодії будуть безкоштовними у той час, як за інші доведеться заплатити від 1,99 долара США. Також тепер Alexa може допомогти в боротьбі з COVID-19. Знайти найближчий пункт тестування або надати інформацію щодо випробування вакцин.